ми повинні думати про те, що буде, як працювати на перспективу, то можемо дійти до цього, що ми зовсім дорогу перекриємо. І дорожні знаки та додаткові стоянки. Шляхи вирішення транспортних заторів на трасі Южне Одеса обговорювали на комісії ТЕБ та НС. Засідання провели у розширеному форматі. До розмови долучили представників вантажних терміналів, облавтодору та Одеської районної ради. Було зазначено, що кількість перевезень збільшилась через нестандартні агрономічні умови. Цьогоріч Україна має рекордний врожай кукурудзи, зазначив очільник стевідорної компанії. На сьогоднішній день сама проблема викликана кількома факторами. Перший – це те, що велике виробництво цього року, і це добре, це для країни повернеться хорошою валютною виручкою. Друга складова цієї проблеми полягає в тому, що вегетація сунулася з жовтня на листопад, і тому ті об'єми, які мали бути зібрані, експортовані в жовтні, перейшли на листопад, таким чином посилили напругу і тиск. Третя проблема – це те, що висока вологість самої продукції, кукурудзи, зокрема, 60-80%, що потребує додатково просушити, і це створює тиск на потужності для просушки, так? Таким чином черги виростають. Учасники наради пропонували можливі шляхи вирішення ситуації, озвучили встановлення додаткових знаків, штрафування порушників, скерування потоку вантажівок на трасу М-14 та посилення роботи з постачальниками вантажу. В перспективі – будівництво єдиного диспетчерського центру для всіх стевідорів. До вирішення ситуації долучається Одеська районна адміністрація. Нужно создавать инфраструктуру. Сегодня, как я уже говорил, проблема инфраструктуры, по мнению экспедиторов, это не их проблема, по мнению других компаний, это не всегда их проблема. Ну а честно говоря, это не должно быть именно за счет бюджета города Южного решаться проблема удобства для субъектов хозяйствования, которые по большому счету не все зарегистрированы в Южном и налоги в город не платят. Поэтому это то, что мы сегодня договорились, мы должны выходить на какое-то совместное решение, чтобы, возможно, и частные компании стивидорные определили бюджетирование этого проекта, возможно, экспедиторы, ну и мы со своей стороны тоже готовы подключиться. Наша знімальна група знову виїжджає на перехрестя біля промзони. В цей час з роботи додому їдуть працівники порту та заводу. І біля мосту знову утворюється затор. Щоденно таке відбувається? Кожен вечір, кожен день. Якщо оттуда я ще можу через візірку поїхати, і то я трачу соляру свою за це, то тут я, смотрите, що твориться. Вони тільки можуть маски знімати і считать, а працювати ні одна поліція не працює. Що мені стільки голов, і ніхто не може порядок навести. ТІС, ті, всі з деньгами. Та що за дурдом це? Дорога центральна. Таке твориться тут, що вже порядок можна навести чи ні? З цими фурами? Так вони ще й драться лізуть. Замечання робиш, вони ще й намагаються в драку лізти. А часто доводиться їздити тут? Ну, на роботу, як ви думаєте? Кожен день. Змущаються всі, дійсно, всі, кому потрібно в порт на роботу, з роботи, це просто невозможно. Нужно что-то решать, как-то этот вопрос. Дуже добрі слова є. Сезон вдалий в Україні, люди працюють. Ну, так нельзя. Розумієте? Надо делать накопительные площадки и разгружать вот это все. Деколи бувало таке, що верталися. Декілька раз на день. Декілька раз об'їжджали сюди, об'їжджали через Сакар. Тут постійно так. В цьому заторі опинилися і представники районної адміністрації, які в цей час поверталися з засідання комісії ТЕБ та НС до Одеси. Це дуже небезпечно, і це небезпечно не тільки для водіїв, а для, у тому числі, для пішоходів. Зараз ми з вами знаходимося, вулиця зовсім не освітлюється, тобто тут дуже небезпечний рух, і це теж треба працювати зі службою автомобільних дорог, щоб зробити якесь освітлення цієї ділянки. На даний час вони працюють в режимі, перекриваючи на 5-10 хвилин одну полосу для того, щоб відпустити транспорт, і потім перекривають другу іншу полосу для того, щоб саме в цей час виїжджають з підприємств автобуси, які доставляють робочих по домівкам, і в зв'язку з цим для того, щоб
скоріше прискорити цей рух і робочі попали швидше додому. І не тільки з промислових підприємств, але ж це кінець робочого часу, і люди повертаються додому. Саме таким чином вони контролюють дорожній рух. Тяжкість на цій ділянці, тяжкість і затори є, ви це бачите, але намагаються, бачите, вже трохи легше з одної і з другої сторони, намагаються. Для вирішення транспортного ускладнення на дорогах Южненської громади комісія ТЕБ та НС продовжить свою роботу. Проблеми будуть розглядати на обласному та державному рівнях.